бронзовий призер у запливі на 800 метрів та срібний на дистанції 1500 метрів вільним стилем. Такі результати показав український плавець з Рівного Михайло Романчук на Олімпійських іграх у Токіо-2020. Наразі я всі свої медалі приношу саме Рівному і Рівненській області, тому зараз основне мені відпочити і готуватися до майбутнього сезону. Українською базою для підготовки до змагань у спортсмена є 50-метровий басейн у Дніпрі, адже у його рідній спортивній школі з номером 2 у Рівному хоч і розпочато капітальний ремонт, умов немає. В нас є проблема, в нас немає 50-метрового басейну і наразі тут теж 25 метрів – це велика проблема, тому що спортсмени мають готуватися на великому басейні. І ця проблема все рівно залишається актуальною і басейн нам дуже потрібний. І я думаю, що з часом все рівно це питання потрібно буде вирішувати, так як місто дає нам таких чудових спортсменів, таких чемпіонів, і ми маємо дбати про майбутнє наших дітей вже сьогодні. Спортсмен сподівається, що нарешті і в Рівному створять умови для занять не тільки олімпійських призерів, а й дітей та молоді. На протязі, певно, всієї своєї плавальної кар'єри я чую, що ось у нас в Рівному має з'явитися 50-метровий басейн. То в одному районі, то в іншому, і завжди це все просто от... Тренер Михайло Романчука не приховує, їдучи на Олімпійські ігри, ставили собі за мету їх виграти. Початок у нас був в Будапешті вдалий. Ми виграли чемпіонат Європи з 2 золотими медалями. Олімпійські ігри трошки пішли не так, як ми хотіли, але ви абсолютно були праві в тому, що якщо не ставить таких максимальних цілей, то дуже складно їх взагалі досягнути. Безумовно, у нас сезон не закінчений, у нас впереді ще чемпіонат Європи і чемпіонат світу. Підтримувала Михайла на змаганнях дружина Марина Бех-Романчук, яка також виступала в Токіо у стрибках в довжину. Не завжди все йде так, як того хочеться, і дуже потребується підтримка саме тієї людини, яка тебе розуміє, як ніхто інший. І саме в цьому плані ми один одного чудово дуже розуміємо. Під час зустрічі зі спортсменом міський голова Рівного пообіцяв Михайлу та його тренеру фінансову винагороду за положенням 90 тисяч гривень спортсмену та 45 тренеру, але суму планують збільшувати. А ось щодо 50-метрового басейну. Басейн дійсно це складніше питання, адже це величезний інфраструктурний об'єкт, але я думаю, що спільними зусиллями місто, область, держава, ми зробимо всі можливі умови для розвитку і побудови басейну. Про те, чи виконають свої обіцянки чиновники, стане відомо згодом, а допоки ж спортсмен під час перебування у Рівному завжди відвідує басейн, з якого починав свою кар'єру. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.